Всім привіт! Настала справжня зима зі снігом та морозами, а значить водойми покриються кригою, принаймні невеликі сільські ставки. Можна виходити на кригу та пробувати піймати першу щуку, окуня чи плітку. Відео розраховане на новачків у ловлі риби взимку. Поділюся своїм досвідом та помилками, які допускав, коли вперше вийшов на кригу половити рибу на зимову вудку. Перше і саме основне правило, на мою думку, це навчитися витягувати рибу з лунки і ховати її в ящик так, щоб цього не замітили інші рибалки. Бо якщо будете сильно махати руками під час виважування риби, кричати, це швидше за все приверне увагу рибалок, які рибалять недалеко від вас, і якщо риба неактивна, більшість з них прийдуть до вас і допоможуть половити активну рибу, яку вам вдалося знайти. І повірте, коли прибіжать хоча б 5-7 піджопників і кожен зробить по 5 лунок, риба швидше за все перестане клювати у всіх. Якщо ви замітили, як рибаки ловлять рибу і хочете порибалити біля них, так сказати, самому стати піджопником, тоді пам'ятайте таке собі правило 5 метрів і ближче, як на цю відстань, не робіть свої лунки біля інших рибаків. Як казав мені один вже, на жаль, покійний рибак, роби лунки на тій відстані від рибака, щоб він тобі буром по плечах не достав. От якраз за 5 метрів буром по плечах не получите. Це, звісно, жарт, але не будьте піджопниками. Свою рибу потрібно знайти. Якщо ви вперше плануєте вийти на зимову риболовлю з криги, краще це робити з іншими риболовами, які вже не один рік рибалять взимку з криги. Адже по першому льоді риба зазвичай активна, і кожен рибалка старається не пропустити цю подію, і в азарті можна провалитися під лід. Досвідчений рибалка підкаже, де краще зайти на водойму, в які місця краще не йти по тонкій кризі, ну і з досвідченим рибалкою у вас буде набагато більше шансів піймати свою першу рибу з криги, адже вам не потрібно самому шукати рибу. Якщо у вас немає знайомих рибалок, з ким можна піти на риболовлю, тоді раджу пропустити перший небезпечний лід і виходити на кригу, товщина якої 10 і більше сантиметрів. Також не раджу виходити на водойму, де на кризі немає жодного рибалки. Адже на водоймі можуть бути такі місця, які навіть під час сильних морозів не замерзають. Або в тих місцях крига тоненька. Наприклад, в даному місці може бити джерело. Якщо ви все-таки збираєтеся часто їздити на зимову риболовлю, вам варто купити риболовний бур. Ножі для льодобура потрібно берегти. Не бити ножами по кризі, коли робите лунку, і взагалі краще нікому з чужих риболовів не давайте бур. Якщо вже просять бур, зробіть декілька лунок самі. Бо в мене був випадок, коли чужа людина попросила бур, і цей неадекват почав бити ножами по кризі. Можливо, забув, що в нього в руках бур, а не сокира, якою він до цього часу робить лунки на водоймі. Бур забрав, зробив йому декілька лунок, і з тих пір нікому з чужих рибаків його не даю. Зимова риболовля з криги дуже цікава та азартна. Красива зимова природа навкруги, свіже повітря, жарти рибаків під час риболовлі, ну і, звісно, прапорець на жерлиці, який вистрілює, або кивок на вудці, що піднімається до гори або загинається до лунки, подарують гарні емоції та спогади під час зимового відпочинку. Ну і ще раз нагадую за піджопників, які лінуються шукати свою рибу і псують відпочинок на риболовлі. Вчіться витягувати рибу з лунки обережно, без різких рухів, і гарний відпочинок вам гарантовано. Звісно, інколи, щоб знайти активну рибу, потрібно зробити 50 чи навіть 100 лунок, але коли попадете на гарний кльов риби, втома немов пропадає. Ну і пам'ятайте, що перший лід все-таки є небезпечним. Рибаки часто виходять на такий лід товщиною 3-4 см, він тріщить від кожного кроку, зробиш лунку, тріщини розлітаються в сторони. Все-таки для новачків не раджу виходити на тонкий лід,
Більшість риболовів радять виходити на кригу товщиною від 7 см. Ну, а я для вас пораджу, все-таки, як ви йдете самі на лід без знайомих риболовів, виходити на лід товщиною 10 і більше сантиметрів.